Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 вересня орієнтовно склали. Особового складу 48 тисяч 700 осіб ліквідовано. Танків 2009 одиниць, бойових броньованих машин 4366, артилерійських систем 1126 одиниць, РСЗВ 289, засоби ППО 153, літаків 234, гелікоптерів 205, автомобільної техніки та автоцистерн 3247, кораблі Катери, 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 853. Крилаті ракети 198, спеціальна техніка 105. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Разом переможемо.